питання надання житлових субсидій набуває особливої актуальності з початком опалювального сезону. На сьогоднішній день в області і в державі в цілому діють дві програми. Це державні програми, які спрямовані на підтримку населення під час оплати житлово-комунальних послуг. Це державна програма житлових субсидій і державна програма надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг окремим пільговим категоріям громадян. В минулому році державну підтримку, будь ласка, слайд номер 2, одержали в області 239 тисяч сімей. Тобто це 40% цих сімей, які мешкають в області. Із них 169 тисяч сімей одержали у нас субсидії, і 70 тисяч сімей одержали пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Також прошу звернути увагу, що у нас діють два механізми надання, як субсидії і пільг, так і безготівкової і готівкової формах. То по субсидіям у нас майже 92% одержують субсидії в готівковій формі, тобто йдуть зарахування безпосередньо на рахунки в Ощадбанки, одержуючи субсидії. А по пільгам, на жаль, у нас всього 98% у нас навпаки одержують безготівкової форми. Чомусь одержувачі субсидії поки що не так бажають переходити на готівкову форму. Однак робота в цьому напрямку у нас продовжується. Ну це в цілому показник, по державі такий в цілому показник. Значить, в неопалювальний період у нас одержувачі субсидій значно зменшилось. Ми вийшли на показник 63 тисячі сімей. Однак це об'єктивно, це в зв'язку з тим, що в неопалювальний період у нас ушла найбільш затратна норма житлово-комунальних послуг, це опалення, і 63 тисячі сімей вийшли на призначення субсидій неопалювальний період. Однак, зразу зауважу, що ті 100 тисяч сімей, яким не була нарахована субсидія в неопалювальний період, це ні в якому разі не відказні справи, кожна справа була перевірена відповідно до доходів, і субсидія визначалась в нульовому розмірі.